Друзі, телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Ані Тарашевська. Хочеться жити легко і безтурботно. А що для цього потрібно і чи взагалі можливо таке, дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі. Кожному із тих, хто приложив руку до красоти нашого храму, кожному хочеться із вас подякувати. Ось цей пустир, хоча він зараз і пустир, але він прибраний також руками прихожан, він прибраний, він чистенький і зелений. Якщо ми будемо приходити в храм і будемо бачити, що біля храму красота і чистота, от тоді кожен із нас буде потягнеться до храму, кожен, тому що буде душа потребувати молитви, а молитва буде не в тягость, а в радость. Без труда не виловиш і рибки із пруда, стверджує народне прислів'я. А як поєднувати труд і відпочинок, щоб комфортно відчувалось, розповість наш сьогоднішній герой. Настоятель церкви святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії і Ірей Віталій Жаба, який запросив нас і вас, друзі, до себе в гості. Друзі мої, на сей раз наш путь пролег в село Рівне Очаковського району, тому що іменно здесь построена замечательная церковь в честь святых мучениц Веры, Надежды, Любови и матери их Софии. Настоятельствует здесь молодой священник, отец Виталий. К нему, собственно, мы и приехали в гости. Пойдемте, отец Виталий нас уже ждет. Путь был не близок, но, слава Богу, мы уже приехали. И теперь мы отправляемся в гости к отцу Виталию. Идемте. Священник, здесь вы сколько лет? 3 года. Вот 3 года здесь вы уже настоятельствуете в этой церкви, отец Виталий. Будьте добры, когда вы сюда приехали, ведь вы Закарпатье, там совсем другая жизнь, другая природа, там все другое, только вера православная одна. Да, может быть, она и помогала вам и здесь, на такой, ну, не чужой земле, но на незнакомой земле обустраиваться. Доброго дня, шановні глядачі та телеглядачі. Хочеться сьогодні всім вам сказати таке слово, що коли ми прийшли 3 роки назад до цього прекрасного села, в храм мучениць Віри, Надії, Любові, матері їх Софії, в якому зараз ми знаходимося, то роботи, звичайно, було дуже багато, але на зов священника відгукнулися дуже багато людей. І багато роботи за 3 роки було зроблено у нашому святому храмі. Зокрема, багато допомоги з боку влади, з боку совхозу імені Шмідта, від керівників в нашому храмі дуже багато зроблено. Куди не торкнутися, всюди приложена рука односельчан. Отже, з чого можна почати? Весь цей ремонт нашого храму був зроблений під керівництвом Івана Івановича Костова. Іконостас, який зараз перед нами, був подарований одним із наших керівників, Савіцьким Сергієм Олеговичем. Також багато приложено зусиль з боку депутата районної ради Бардіної Ольги Іванівни. Також євхаристичний набір, який слугує для того, щоб звершувалася Євхаристія, був подарований в наш храм Пацюк Віталій Анатолійовичем. І от багато кожен по ниточці, як кажуть, з кожного по ниточці і бідному сорочка. І отже так наш храм обустроївся, облагородився. І от цю красоту, яку ми зараз бачимо в нашому храмі, це не тільки моя заслуга, це заслуга всіх вірних, всіх прихожан. Вот эти иконы – это тоже дело рук прихожан церкви святых мучениц Веры, Надежды, Любови и матери их Софии. То есть, как дело рук? Это
приложили прихожане свою руку с любовью, чтобы иконы засияли в церкви. Да, отец Виталий? Звичайно, дуже велика подяка тим людям, які із простої літографії зуміли зробити ікону. Ікона дорога не тим, що вона у дорогій рамці, чи вона написана дорогими красками, а дорога тим, що вона роблена людськими руками, із любов'ю і серцем. Ці ікони, які ми зараз бачимо ось тут по храму, вони робилися ось тут, на столах, людьми. Тобто прийшли, зокрема, і голова села Ольга Іванівна, і під її керівництвом ось ці і підкрашувалися, і вішали ось ці ікони. Звичайно, хвалитися тим, що людей забагато в храм приходить, цього не можна, тому що скільки б людей не приходило в храм, людей не буває багато в храмі. Людей буває стільки, скільки Господь посилає. На даний час багато є спокус у вірі православній. Люди збиваються із толку. Не будучи в серці зовсім віддані Богу, вони не знають, куди йти. І отже, одні йдуть, куди голос зве, там, де є багато хліба і солодощів, де пропонують зреліще і хліб. Другі йдуть на поклик душі, тобто йдуть в храм. Що ж можна сказати про наш храм? Храм – це є та святиня, куди кожна жадаюча води живої душа приходить для того, щоб напитися. Вы когда ехали сюда, вы знали, что вы будете здесь служить? Или все это настолько для вас ново было? Як тільки приїхали ми сюди, то нам сказали, що ось дається вам командировочне посвідчення на такий-то храм. І коли ми приїхали сюди, то зрозуміли, що настільки сподобалася місцевість, люди привітні, що звідси вже і не хотілося нікуди йти чи їхати. Прижилися, як кожна деревце чи травинка пускає біля живого істочника, біля криниці, біля джерела свої коріння, так і біля живого джерельця. І кожен священник біля храму пускає свої коріння, пускає куди не глянь, всюди видно, де приложена рука та чи інша. Отець Віталій, ви здесь уже 3 года, і ви приїхали з Закарпаття. Звісно, люди відрізняються, люди ті від цих. Отличаются, но и одновременно православный человек, он везде православный, да? Православна людина, вона завжди православна, але люди відміняються тим чи іншим, тому що дуже багато і велику справу свою в свій час зробила комуністична, атеїстична влада. І люди настільки зневірилися, люди настільки перестали вірити в Бога, а вірили в ідею, що їм зараз дуже важко осознати, впізнати Бога як Творця. Кожен говорить, що я вірю в душі, але на самом ділі, як апостол, як говориться у посланнях апостола, що Якова, що віра без добрих діл мертва єсть. І кожен говорить, що я би ходив до храму. Багато є званих, а мало ізбраних, як Господь покликав до себе на пір і одних багачів, і других багачів, але один сказав, що той купив пару волів, іде іспитувати, той одружився, немає часу прийти. І отже, тоді пішли і зібрали всіх, хто був при дорозі, хромих, сліпих. Отже, і церква – це є та духовна лікарня. І приходять у церкву той, хто, звичайно, зізнається в тому, що грішен. Ніхто не хоче признати, що я грішний. Признають ті, хто впізнає Бога. Тому що настільки витравлена, витіснена віра в людей, що от говориш людині, неділю того робити не можна. Але ж кожен із нас знає, що Господь дав нам
6 дней для работы, а 7 дав для того, чтобы людина відпочила и славила Бога. Также можно сказать, что от священник завжди на своем месте и має повідомляти, говорити людям, але люди не хочуть інколи чути того, що їм говориться. Вони 6 днів буде сидіти вдома, а в 7-й день в неділю обов'язково треба щось робити. Тому що людина не може зрозуміти того, що Господь є Творець Вселенної. І Господь дає людині промисел Божий, про кожну людину є промисел Божий. І людина, якщо працює в день святковий чи в день воскресний, кожен отримує по своїх заслугах. Як Господь як награждає людину, так Господь і укрощає людину. От сьогодні, друзі мої, ми і приглашаємо вас посвятити, відложити всі свої заботи, печалі, проблеми, роботи, головне, і побувати в воскресенье в православному храмі. Ну, конечно, отдохнуть душой, но, в принципе, вообще, отец Виталий, каждая служба – это не только отдых души, это ведь работа, а в воскресенье работать нельзя. А молитва и служба – это тоже работа, это труд. Это не труд, это позвание, это зов души. И молитва, как говорит один из святых, что краще людина перекопле гектар землі, аніж сяде і почитає молитву. А чому так, як ви вважаєте? А тому, що кожному легше зробити якусь роботу, яку йому під силу, а не підкоритися, тому що диявол, він завжди присутствує при людині і завжди людину іскушає. І молитися – це надзвичайно великий труд. Молитва, пост і молитва – це є ті знаряддя духовної праці людини, коли людина себе, ті знаряддя праці для людини, якими людина себе захищає в тому чи іншому випадку. Тому що людина не може бути самотня. От говорить, що я з Богом. Як людина може бути з Богом, коли людина в церкву не приходить? В одній розповіді із святоотеческого патеріка говориться, що з одного монастиря вигнали монаха. І цей монах говорить, я тоді був найближче з Богом, коли мене відлучили від церкви. І тоді душа якнайбільше молиться. І при всяких негараздах, а негараздів в житті, ой, як багато хватає. І при всяких незгодах, як говориться у великій і давній приказці, що коли тривога, тоді й до Бога, а минула тривога – не треба Бога. Отже, у цій приказці в нас зумовлює те, що ми лише тоді потребуємо Бога, коли якась у нас потреба. А коли вже потреба перестає бути нагальною, то кожен із нас забуває Бога. Отець Віталій, якщо повернутися саме до вашого храму, який поставлений на честь святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії, і чим сьогодні живе православний священник на селі, крім служби? Одним словом, сказати це дуже важко, тому що кожен день в селі священство, він не передбачуваний. От, як непередбачене життя саме, так? Звичайно, життя дуже непередбачуване, тому що звечора начебто одні плани на той день, а зранку їх вони взагалі розірвані вщент, тому що кожна людина – це є індивідуальність, це є особистість. Одному потрібно відслужити молебень, другому – панахидку, а там десь хтось народився, треба похрестити. І життя непередбачуване, люди помирають, і похорона, і також на території нашого приходу є 3 реабілітаційні центри наркоманії, також доводиться духовно окормляти і їх. Це люди, які потребують
І одним словом, потребують духовної підтримки, це дуже мало сказано, тому що людина, яка зуміла знайти в собі причину наркоманії чи алкоголізму, це вже людина зробила великий шаг проти своєї гордості, проти своєї хвороби, і яка йде вже назустріч життю. І також доводиться неодноразово відвідувати їх, служити молебні. День насичений, тому що, звичайно, є і господарство, яке також є невід'ємною частиною життя священника на селі, і друзі, діти, які приходять після школи, які хочуть чогось навчитися, того, що не викладається у школі, яких послухати яких інтересних історій про церкву, про мучеників, чи навіть послухати якісь історії про потойбічний світ, а це діти дуже люблять. І, зокрема, життя священника на приходах, не тільки моє, але кожного священника взяти, воно різноманітне. Його не можна розказати одною годиною чи навіть одним днем. Тому що кожен день це є індивідуальний, і в кожному дні запам'ятовується щось дуже особливе. Про життя священника, як про кожного, можна писати книги, талмуди. Воно і одноманітне в якійсь мірі, і дуже насичене, і усього можна і почути і про священника, і доброго, і поганого. Звичайно, люди різні бувають, приходять люди із різними питаннями. Чому так, а чому не так, а чому церква, а чому Бог? І доводиться відповідати на одночасно і на мудрі питання, і на каверзні питання. А це також дорого стоїть для кожної людини. І до кожної людини потрібен свій підхід мати. Також багато із наших прихожан, а це, зокрема, люди літнього віку. І коли є вільна хвилинка десь чи година, хочеться і відвідати їх, і, можливо, чи то добрим словом, чи, може, якоюсь невеличкою, але допомогою допомогти їм. І, звичайно, життя на приході інтересне. Нас дивляться багато слухачів, глядачів, і для того, щоб сказати правильно, по вірі вашій і буде вам. Що вірите, так вам і стається. Якщо ви вірите, що та жінка перейшла з пустим відром і буде неудача, так і буде. А якщо вірите, що буде все добре, вірите в промисел Божий. Про кожного людину чи про кожного, навіть ту травинку, є промисел Божий. Тому що Господь говорить, без моєї волі навіть волос не упаде з голови вашої. Чому люди дуже вірять у різні свої віря і разом поєднуючи їх із православ'ям? Хоча православна віра на Русі вже більше тисячі років, але язичество ніхто викинути так і не може. Одночасно вірячи і ходячи до храму, звертаються, а це дуже це великий процент людей, які звертаються не тільки до Бога, а також у потусторонній мир через різних гадалок, як зараз модно називати, екстрасенсів. І приходячи через церкву, церква лише тільки слугує їм для того, що образно. Люди приходять, прийшла, відстояла і пішла, а своїми руками роблять погані справи. І тому ось ці суєвірія, якими людина хоче, щоб вони збувалися. І тому, у що людина вірить, отак людині і попадає, так людина живе. Тому що вона хоче, щоб та чи інша ситуація сталася. Багато є таких суєвірій,
Багато є таких приказок, що людина от сказала, от так повинно бути. Але немає такого великого попущення Божого, щоб людина не могла перенести. Господь попускає людині настільки іскушення, скільки людина може перенести. Більшого іскушення, як людина може його перенести, Господь не попускає, тому що Господь дає кожному по його силі. Одного разу одна мусульманка Джербета сказала, що від каменю зціляються люди. Але ж на камінь вона поставила ікону скоропослушниці. І от люди приходили і вірили в те, що вони зціляються від каменю. Вони навіть і не дивилися, що на камені стоїть ікона Божої Матері і що посилає їм всі милості Божа Мати. І отже, ми деколи бачимо, як та чи інша ворожка, користуючися церковними приналежностями, свічками, користуючися Біблією, читаючи навіть при своїх гаданнях ту чи іншу молитву, дивлячися на ікону, ми не бачимо те, що вона, чи він, чи вона звертається до самого диявола, до біса, і знаючи те, що Господь, будучи всімилостивий, попускає такій людині творити погані, недобрі справи. Але кожен буде відповідати в свій час за свої справи. Кожен буде відповідати на страшному суді. Якщо ми зробили добро, то ми будемо бачити те добро перед собою. У Євангелії пише, що все, що навіть гріх, який твориться проти Ісуса Христа, то він проститься. А який іде хула на Духа Святого, то він не проститься ні в цьому житті, ні в вічному житті, ні в будущому. Тобто нам слід задуматися перед тим, як іти до тих чи інших ворожок, гадалок, екстрасенсів. Нам потрібно задуматися про вічність нашої душі. Наскільки ми готуємо своє життя для життя вічного. Церковь стоит, как известно, на земле, а земля вокруг церкви должна быть красивой. Да, отец Виталий, и в планах у вас, пусть сейчас такой небольшой пустырек, но тем не менее у вас есть планы? Планы, можно сказать, великие и наполеоновские. Ось цей пустырь, хоча він зараз і пустырь, але він прибраний також руками прихожан, він прибраний, він чистенький і зелений. І у планах у нас тут, чи посадити сад, для того, щоб кожен із нас, прихожан, міг прийти, посидіти в садку, чи виноград, чи навіть посадити алійку роз. Але для того, щоб це було у спасіння душ людських, щоб люди могли прийти, щоб люди могли любуватися красотою церкви. Якщо людина приходить і око людини радується, це радість о Господі. Тобто, якщо ми будемо приходити в храм і будемо бачити, що біля храму красота і чистота, от тоді кожен із нас буде потягнеться до храму, кожен, тому що буде душа потребувати молитви, а молитва буде не в тягость, а в радость каждому из нас. Сьогодні, друзі, ми з вами були в гостях у настоятеля церкви святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії Ієрея Віталія Жаби, який чекає на вас, друзі, в селі Рівне Очаківського району. Я, Аня Трошевська, прощаюсь з вами. На все добре.